Іспанський помічник Сергія Риброва Вісенте Гомес залишає «Динамо». В Києві Вісенте Гомес провів 3 роки. За цей час він встиг очолити молодіжні команди «Динамо» U19 і U21. Тандем з Рибровим розпочався влітку минулого сезону, коли іспанський фахівець замінив Рауля Рянчо. Я вже працював асистентом у першій команді «Атлетика». У «Динамо» я допомагав Риброву у всіх питаннях, які були необхідні у тренувальному процесі. Аналізував гру як нашої команди, так і суперників. Я не робив нових методів у процесі тренування, здебільшого намагався робити зауваження саме по грі. Як і що треба робити у певних моментах, на що і кому потрібно звернути свою увагу. Якщо відверто, мої методи і методи Рауля у дечому були схожі. Помічник Риброва вже займав подібну посаду в «Атлетику» із Більбао. Там свою тренерську майстерність Вісенте вдосконалював протягом 14 років. Я працював у «Атлетику», починаючи з U12, закінчуючи помічником головного тренера першої команди. Школа «Атлетика» не найсильніша, вона інша. Наприклад, в академії «Реала» і «Барселони» є принципова позиція. Якщо гравець академії не має певної футбольної бази, і з ним розривають контракт. «Атлетик» має іншу позицію. У першу команду беруть гравця із академії, навіть якщо він не має певного досвіду, аби тільки був баском. Набути в «Атлетику» досвід іспанський фахівець намагався донести і до молодих гравців «Динамо». Коли я прийшов до академії «Динамо», я нічого не знав про тутешніх вихованців. Тому перше, на що я звернув увагу, тут є гравці, з якими можна працювати. Це був для мене позитивний момент. Ще я помітив, що тут є як технічні гравці, так і ті, що більше розуміють гру. Ми намагались поліпшити те, чого не вистачало кожному, і призвичаїти гравців до більш командної гри. Наразі, вже у першій команді, він ретельно спостерігає, як його підопічні вдосконалюють свою майстерність. Ось так, майже по-батьківськи, налаштовує Артема Бісєдіна на тренуванні. Бісєдін має багато якостей, над якими йому ще потрібно працювати. Упевнений, він – майбутнє «Динамо». Циганков – це хороший і технічний гравець. Те ж саме можу сказати і про Лук'янчука. Очігава, Яремчук – це ті гравці, яким потрібен час. Наразі потроху їм дають можливість проявити себе. А от будь-яку кризу в команді Вісенте спростовує, але вважає, що деякі зміни повинні бути. Так що команда вже досягає свого ліміту і дуже складно втриматися на високому рівні. Чи втратили мотивацію гравці? Думаю, краще запитати це у них. Якщо «Шахтар» став чемпіоном, значить вони краще за нас. У певний момент «Динамо» не грало добре, деякі гравці мали інший ритм, але такі речі трапляються у футболі. «Динамо» потрібно ще багато працювати та, можливо, зробити ще підсилення. Якщо ми не досягли того, що від нас очікували, треба щось змінювати. У мене закінчується контракт 31 травня, нової пропозиції немає, тому мені нічого не залишається, як піти. Вісенте залишає «Динамо» і повертається до Іспанії, де буде чекати на нові пропозиції.